Свій другий день перебування на Закарпатті предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет провів у місті Перечин. Тут разом із єпископами, священниками та громадами з усього Закарпаття патріарх Київський і всієї Русі України освятив нещодавно збудований храм в честь покрови Пресвятої Богородиці. Господи, відкрий уста наші, і уста наші сповістять хвалу Твою. Також священнослужителі провели божественну літургію та літію за бійцями Закарпатської 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, які загинули на сході України. В їх честь православна громада Київського патріархату Перечина збудувала на території храму пам'ятник, який був освячений святішим патріархом. Після відрук патріарха Київської і всієї Русі України Філарета ряд закарпатців отримали відзнаки від Української православної церкви Київського патріархату. Зокрема, орден Святого Миколая Чудотворця отримав народний депутат України Василь Петьовка. Отримали нагороди підприємці Юрій Брежник, міський голова Перечина Іван Погоріляк, головний лікар Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Новака Юрій Яцина, цілий ряд інших активістів. Отримали нагороди посмертно і загиблі учасники АТО – Василь Балох, Михайло Куля, Іван Бабич. Нагороджували тим всім благодійникам, які допомагали і допомагають не тільки побудові церкви, а і волонтерів, які допомагають нашій армії, і біженцям, і людям, які постраждали. Під час розмови Філарет завірив вірян, в недалекому майбутньому Українська православна церква стане єдиною помісною церквою. Не ворогувати. Чому? Для того, щоб легше було потім об'єднатися в одну церкву. Тому наше завдання – не ворогувати. Але хто хоче до Київського патріарха, ми з задоволенням приймаємо. На закінчення від православної громади Перечина, а також місцевих військовослужбовців, учасників АТО, Філарет отримав пам'ятні подарунки. Після Закарпаття святіший патріарх Київської і всієї Русі України продовжить свою подорож областями України. На черзі Львівська область.